Он тебя еще взлетая. Что спать будешь? Сейчас закину ты пита. А, на сей, да-да. С динамитом. Zombies are coming. Ты ж прийдь. Немає йому що їсти. Не, це сторону пішов. Ну і нема що їсти в дорозі. Приїдь трошки цингар. Угу. Серцем приїдь на середину. Зараз, зараз, зараз. Все, то в середину. Взял зонтик? Ага.